не відпускає. В захваті навіть оркестранти цілують руки. Вразила усіх Олена Токар. Це у самому серці культурної Німеччини – Мюнхені. Вона – єдина представниця на цьому міжнародному конкурсі від України. 1500 претендентів, а гран-при віддають дівчині з Луганська. Я разглядела сразу в ней серьезную певицу, заявки у нее были хорошие, я этого слышала. И когда она мучилась, что-то ее не устраивало вот, в консерватории, я думала, что все равно должна свое взять. Мама однокласниці та односельчани Олени усі у залі чекають виступу відомої родички. Кажуть, що з дитинства здогадувалися, Олена досягне висот. Я это довго жду. Вот теперь не знаю, когда она сможет приехать. Напряженный график у нее. Очень активная, да, очень талантливая. То есть и на фортепиано играла, и танцами занималась. У Німеччину Олена виїхала 5 років тому і зараз співає там у найкращих оперних театрах. Приїздить на батьківщину не часто. Її візит до Луганська, аби у першу чергу побачити близьких. До речі, міжнародна слава дівчини Луганську філармонію не вразила. Вообще мы не планировали в Украину, просто так совпало, к счастью, что вот мой пианист, с которым мы работаем уже в течение года, с которым я работаю в Лейпциге, он живет в Харькове, вот, и у него возникла такая идея, что если мы поедем и споем концерт. Изначально был концерт запланирован здесь, в Луганской филармонии и в Харьковской филармонии, но, к сожалению, в Луганской филармонии, как я поняла, не очень интересны концерты камерной музыки, вот, поэтому спасибо большое Университету культуры за то, что мы можем спеть, подарить радость людям здесь, в этом прекрасном зале, действительно, с хорошим роялем, замечательной акустикой. Трохи більше години на сцені Академії культури, далі Харків, Київ та гастролі Європою. Олена каже, й хотіла б спіймати шанс в Україні, втім не пощастила. Каже, ні їй, ні багатьом однокурсникам, вони вже давно співають на європейській сцені.